це люди з досвідом, і очевидно, що їх думка буде важливою і цінною. Наскільки мені відомо, там не тільки європейці, а справді грузинські, американські фахівці. От, мені здається, що це дуже правильно. Нові ідеї, нові бачення і головне. От давайте, чому не працює в нас антикорупційна стратегія? Що ті люди, які добиваються на верхні посади, вони вже так пов'язані з політичними впливами, інтересами і схемами, що їм важко відмовити, ну, бодай своєм. Тому що вже якось от вони йшли по цій кар'єрних цих сходах, да? І десь оце все це формувалося. Тут приїжджає людина ззовні, якої цього всього немає. І в неї є тільки що? Її репутація. Вона повинна, їй потрібна історія успіху.